Щиро дякуємо для органістки, для Калініки за концерт, за пригожу музику. І всім дякуємо так само присутнім, хто слухав. І ще ті концертні, колядні музики, ця буде дальше, будемо далі оглашати, коли вони будуть. Так само і Калініка буде на них ще раз виступати, chyba на клавесинах. Także serdecznie zapraszamy i dziękujemy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.